Всім привіт! З вами новини тижня від РАО. У сьогоднішньому випуску – як розвиваються власні торгові марки рітейлерів в умовах війни. Не стоїмо на місці. Українська цифровізація. Перший в Європі інтерактивний фудкорт. Цифрова освіта майбутніх рітейлерів, Дія освіта. Та як відмовитись від паперових чеків, запартнерившись з Монобанком. Нові фішки. Що корисного з'явилося у соцмережах для рітейлу? Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь та ставте вподобайки цьому відео. Не втомлюємося дякувати силам оборони. Адже попри тривоги та ракетні обстріли можемо жити, працювати, дивитися та обговорювати Євробачення та робити фото у вишиванках. Так, Євробачення та День вишиванки – певно, найобговорюваніші позитивні події в Україні останнього часу. За даними сервісу Look.me, який проаналізував соцмережі, настрої українців були оптимістичними. Під час Євробачення найчастіше звучали слова «творчі», «перемога», «представник», «війна», «президент», «гурт» та «підтримка». А от на День вишиванки стрічки соцмереж рітейлерів традиційно перетворились на різноманіття українських орнаментів. Від традиційних червоно-чорних до навіть фіалкових. Рітейлери не тільки одягали вишиванки. Вишиванкою та орнаментом прикрашали навіть торти. Згадали і про українську кухню. Наприклад, Варус створив кулінарні орнаменти з українських страв. Полтавські галушки, чернігівські булани, вінницькі лежні, мачанка, Тернопільщини, токмачі та товченики поєдналися в українському візерунку. Так, вишиванка – це те, що виокремлює нас поміж інших націй. Це наш оберіг, наш захист, наше минуле і наше майбутнє. До речі, розвивати власне дуже на часі. Для рітейлерів цей підхід перетворився на цілий окремий напрямок власних торгових марок, який дедалі активніше відвоює частку продажів. І почасти дійсно стає оберегом мереж. Адже дослідження показують, що в кризових умовах вибором споживача стають переважно власні торгові марки, що пояснюється їх якістю та доступністю. Вони можуть коштувати на 30-40% дешевше, ніж інші товари, а за якістю не поступатись лідерам продажів. Власні торгові марки, ВТМ або Private Label в рітейлі – це дуже поширена практика. Майже кожна роздрібна мережа в Україні має декілька ВТМ, які охоплюють від кількох десятків чи сотень до тисяч товарних позицій. Здебільшого це продуктові товари, засоби для догляду та гігієни, аптечний асортимент, чаї та БАДи, побутова та будівельна техніка, корм для тварин та багато іншого. За даними GfK, в 11 країнах Європи ВТМ в рітейлі перевищує 30%, а в деяких становлять навіть до 40%. Таких країн аж 4. До прикладу, в Німеччині частка ВТМ складає 37,6%, в Великобританії – 42,1%, в Бельгії – 36,3%, в Нідерландах – 43,8%. В Україні показник ВТМ складає 15%, але цей показник постійно зростає. Через інфляцію власні торгові марки допомагають споживачам боротися зі зростанням витрат. Згідно дослідження Нільсена IQ та Асоціації рітейлерів України, в Україні зростання продажів товарів під Private Label у півріччі 2022 року склало 13%. У світі в 2022 році ріст становив 6,8%, у Східній Європі – 24,3%. Щодо категорій товарів, які зростали, це продукти харчування, засоби гігієни та корм для тварин. Серед цих груп товарів частка преміум зросла до 8%. Водночас сегменти економ та лідери ринку дещо знижувались. Це свідчить про те, що споживач в умовах економії або купує дорогий перевірений товар, або віддає перевагу дешевшому, але менш якісному від Private Label. Так, у мережі АТБ є власні торгові марки «Розумний вибір», «Своя лінія» та Deluxe F&G Selected. Private Label тут займає більше чверті – 26% від загального асортименту товарів у магазинах. У мережі Варус представлено 9 власних торгових марок, зокрема торгова марка «Варто», що налічує 1600 номенклатур та розширення асортименту якої триває навіть у воєнний час. Популярні ВТМ «Сільпо», «Премія» та «Повна чаша». Мережі «Спар» та «Наш край» також мають 3 ВТМ – «Еспрайс», «Наш край» та «Спар». Це близько 1000 товарів. Їх частка зміцнилася і становить 5,5% у товарообігу.
А от мережа магазинів Єва має у своєму портфелі понад 50 власних торгових марок. В компанії зазначають, що ситуація на ринку демонструє, що просто поставити товар на полицю навіть у власній мережі недостатньо для формування сильного бренду. Тепер рітейлер все частіше вкладають великі ресурси в промо своїх ВТМ. Важливим напрямком для рітейлерів залишається і цифровізація. Нещодавно в Києві запрацював перший в Європі інтерактивний фудкорт. Він розташувався в ТРЦ «Лавіна» та є першим в Європі проєктом, який поєднує нові технології та креативні рішення в сфері дозвілля та харчування. Ця розробка – мультисенсорні столи, куди можуть інтегруватися замовлення позицій меню та послуг, реклама, ігри тощо. Мультисенсорні столи вироблені передовою українською компанією Kodisoft і містять розширений функціонал для ефективної рекламної комунікації та маркетингу. Ця розробка була відзначена пальмовою гілкою Mapic Awards – міжнародна виставка нерухомості в Каннах, Франція, за кращий проєкт для торгових центрів в номінації офлайн та онлайн. Така опція, як одночасне реагування на 1000+ дотиків, унікальна новація Kodisoft, яку ще не вдалося обійти навіть провідним технологічним брендам. Отже, наразі українці можуть користуватися інноваційним продуктом і мати доступ до сервісу нового покоління. Той, хто слідує в ногу з прогресом, той завжди попереду. А от Варус вирішив за рахунок цифровізації вирішити одну з проблем довкілля та повністю відмовитись від паперових чеків. Бренд інтегрував чеки у мобільний банкінг, партнер проекту Монобанк. Тепер клієнти Монобанк, які купують у Варус, отримують цифрові чеки в додатку. Прямо як сервіс Дія, з допомогою якого можна засвідчити особу тільки для рітейлу. Тепер підтвердити покупку на виході з магазину чи при поверненні товару можна за допомогою смартфону. До речі, сервіс Дія теж має безліч можливостей для сфери торгівлі і навіть може стати навчальною платформою для майбутніх рітейлерів. Дія освіта – це наступний етап еволюції проєкту Дія цифрова освіта, який стартував у 2020 році і був зосереджений на цифрових навичках. До проєкту долучилися і мережа супермаркетів Сільпо. За ініціативи Міністерства цифрової трансформації вона створила серіали «Касир» та «Пекар», які розказують в деталях про ці професії – від основ до інструментарію та деталізації. Так, співробітники Сільпо Віталій та Світлана діляться секретами роботи на касі та в пекарні, а також інсайтами з техніки безпеки. Віртуально приміряти роль касира або пекаря можна в симуляторі. У сервісі також вже доступні серіали про професію логіста, кондитера, бариста, піцайола, пакувальника, спеціаліста з закупівель тощо. Цікаво, пізнавально та захоплююче. До речі, цікавими та корисними новими функціями побалували рітейл і соцмережі. За весну 2023 року з'явилося безліч оновлень в сервісах, про які варто знати та використовувати. Основне, певно, що одна з найпопулярніших мереж TikTok запустила функцію покупок, яка дозволяє рітейлерам і творцям контенту демонструвати та продавати товари безпосередньо в соціальній мережі за допомогою відео в стрічці, лайв-трансляцій і нової вкладки «Вітрина товару». Для цього компанія має зареєструватися на платформі за допомогою номера телефону та електронної адреси, заповнити заявку і дочекатися результатів її підтвердження. Після отримання позитивного результату компанія зможе прив'язати до сервісу свій обліковий запис TikTok і почати продавати в TikTok Shop. Інстаграм теж порадував. Відтепер він дозволяє як бізнес-аккаунтам, так і особистим профілям додавати до 5 посилань у біографії свого профілю. Для того, щоб скористатись новою функцією, треба оновити додаток, перейти до вкладки «Посилання» та додати зовнішні посилання. Порядок посилань можна змінювати. А от у Twitter запустили монетизацію контенту. Тепер користувачі можуть пропонувати своїм фоловерам контент за підпискою. Це можуть бути ексклюзивні твіти, довгі відео та лайв-трансляції. Для того, щоб отримати доступ до сервісу, достатньо скористатися спеціальною опцією та встановити тарифи. Ціна за підписку може бути 3 варіантів – $2,99, $4,99 або $9,99 на місяць. Також в Twitter тепер обмеження на 4000 знаків збільшили до 10 тисяч символів. А от Instagram продовжують адаптувати під аудиторію TikTok та активно розвивають формат Reels.
У соцмережі анонсували покращення та розширення подарунків у Reels. Тепер творці контенту зможуть бачити, хто з користувачів надіслав їм подарунок та зможуть подякувати за нього у відповідь. Щодо нових функцій, які будуть корисні також і рітейлерам, то це сповіщення про підписників, які прийшли безпосередньо з Reels, нові показники статистики Reels, в яких можна побачити загальний та середній час перегляду контенту, новий окремий розділ «Тренди Reels», в якому можна надихатися останніми трендами, які перш за все цінуються алгоритмами Reels. А це всі новини на сьогодні. Не забувайте підписуватися та ставити лайки і писати коментарі до цього відео. До зустрічі за тиждень!